Сьогодні з вами новини «Арсенал» і я, незмінна ведуча Тетяна. Сьогодні хочу продовжити тему захисту свого тіла від холоду. В попередній передачі я розказувала вам про те, що є декілька видів термобілизни, декілька ступенів захисту в термобілизні. А сьогодні я хочу розказати, що не тільки термобілизна є у продажу в мисливському магазині «Арсенал» для захисту від холоду. Не забувайте, що коли ваші ноги в теплі, відповідно, вам буде тепло у всьому тілі. Чому так? Тому що також налаштований людський організм, що коли ми тримаємо наші кінцівки в теплі, відповідно, кров циркулює набагато краще, і відповідно, ми з вами не так мерзнемо у всьому тілі. Тому треба в зимовий період обов'язково приділити увагу захисту вашим ногам. Дякую Богу, на сьогоднішній день людство наше, повторюся, прогресує. Є шкарпетки, і людство пішло ще далі і придумало шкарпетки з різних матеріалів. Якщо колись це були шкарпетки сугубо шерсті або з вовни, тобто з природних матеріалів, то на сьогоднішній день для того, щоб убезпечити себе від холоду, від натирання, від мозолів, люди придумали інші матеріали. Тобто шерсть – це дуже добре, це дуже тепло, це дуже комфортно нашим ногам. Але якщо любу шерсть додати якийсь синтетичний матеріал, тобто матеріал, який буде добре зберігати тепло, в той же час матеріал, який буде виводити надмірну вологу, тоді ці шкарпетки на ваших ногах будуть служити вам вірою і правдою зігрівати і приносити вам задоволення від ваших рухів. Особливо це стосується тих людей, які рухаються дуже багато. Це спортсмени, це туристи, це мисливці. Це на сьогоднішній день дуже багато солдат, які, на жаль, мусять бути в таких погодних умовах, де не завжди є можливість перевдягнути чисті шкарпетки. Тому на сьогоднішній день є дуже великий вибір шкарпеток, які, крім зігріваючих властивостей, мають в собі цікаву, потрібну анатомічну форму. Тобто це шкарпетки, які будуть не тільки гріти вас, але й мати спеціалізовані резиночки на посередині ніжці або на самій висоті шкарпетки і будуть підтримувати для того, щоб при ходьбі ця шкарпетка з вас не злазила, не скупчувалася в вашому взутті і, відповідно, не приносила вам такого дискомфорту, як натирання і мозолі. Тому ви можете прийти до нас, подивитися і обрати, враховуючи, де ви маєте бути, для чого вам потрібні ці шкарпетки. Наші менеджери з задоволенням вам розкажуть і покажуть, які є шкарпетки. Вибір дуже великий. В літній період, в теплий період, коли багато кліщів, багато різної гадості повзе знизу, ми можемо дати вам, наприклад, шкарпетки, які мають спеціальну пропітку від кліщів. Навіть є й таке. Да, звичайно, за декілька періодів кількості прання ця пропіточка, звичайно, вийде шкарпеток. Але для того, щоб вона повністю вивітрила звідси, треба мінімум 100 прань цих шкарпеток. Так що не забувайте, в пору, коли є кліщі, коли є різні комахи, які можуть вас вкусити, наробити біди вам і вашому організму, будь ласка, приходьте, беріть такого плану шкарпетки. В літній період, в теплий період, ми радимо брати бавовняну шкарпетку, яка буде добре відводити вологу, відповідно, не буде нога в ній пріти, буде зручно, знову ж таки, повторюсь, має спеціалізований захист, щоб вона вам не з'їжджала по ніжці і ви не натирали мозолі. Зараз, так як прохолодно стає, ми можемо запропонувати вам безліч теплих термошкарпеток. Що це значить? Крім того всього, що ця шкарпетка містить шерсть, вони мають допоміжні синтетичні матеріали, які тримають тепло, по-перше. По-друге, які не дають вашій ніжці пітніти. Тобто, якщо навіть у вас є така проблема, як дуже погане потовідведення ніг, будь ласка, ви можете придбати шкарпетки спеціалізовані, які будуть дуже добре виводити лишню вологу з ваших ніг. Крім того всього, що ці шкарпетки мають термовластивості,
дуже багато є шкарпеток, які мають антибактеріальні властивості. Тобто, які, запах, який передається в шкарпетці, він не утримується в ній, він так само виводиться. Будь ласка, навіть їй таке. Ви можете підходити, хлопці, вам пора, якщо ви маєте такі проблеми або такі питання, будь ласка, підходьте, хлопці, вам порадять і такого плану навіть шкарпетки. Є спеціальні ось такі шкарпетки, ну, такі міні-валяночки, які ви, люди, які носять спеціалізоване широке взуття, вони можуть придбати навіть отаку шкарпетку. Тут теж міститься і шерсть, і поліестер для того, щоб вона зігрівала, не давала теплу виходити з ніжки і, відповідно, захищала вашу ножку від холода. Крім того всього, на сьогоднішній день, крім стандартного розміру шкарпетки, є така шкарпетка як гольф. Тобто вона буде висока, щільна, знову ж таки повторюся. Спеціальні анатомічні властивості цієї шкарпетки мають утягуючі резиночки, які не дозволяють шкарпеткам рухатися по вашій нозі, скупчуючись в якомусь одному місці. Тобто всі оці захисні резиночки, які має шкарпетка, вони будуть утримувати її на тому місці, на якому ви її вдягнули. Ніяк по-іншому. Це стосується людей, які дуже багато рухаються, які повинні ноги тримати не тільки в теплі, але й в комфорті. Крім того всього, маємо спеціалізовані шкарпетки, які можливо вдягати в високий чобіт. Тобто, за рахунок того, що довжина цієї шкарпетки йде як гольф, ви так само будете зігрівати свою ніжку аж до коліна. Це також треба враховувати при виборі шкарпетки. На сьогоднішній день, якщо ви працюєте або знаходитеся в тих умовах, де дуже багато води, фірма DigShell продумала шкарпетки, які є водонепроникні. Ми проводили навіть експеримент. Ми брали шкарпетку, одягали на руку, ставили перед собою тазик з водою і опускали шкарпетку повністю в воду. Повірте, шкарпетка залишається сухою. Тобто, тут продуманий такий склад матеріалу, що ваша нога всередині такої шкарпетки, це може бути гольфік або може бути звичайний носочок, ваша нога буде повністю захищена, навіть якщо ви будете змушені цілий день стояти повністю у воді. Ви також можете підійти. Розміри таких шкарпеток є різні, як жіночі, так і чоловічі є кольори. Будь ласка, підходьте до нас в мисливський магазин «Арсенал», мережу магазинів «Сапсан». Відповідно, наші менеджери з задоволенням розкажуть вам, покажуть, запропонують різного кольору, будь-то жіночі, будь-то чоловічі кольори, запропонують, враховуючи умови вашого місцезнаходження, враховуючи те, для чого, чи для активного способу життя, чи для менш рухливого способу життя вам потрібні ті шкарпетки. Будь ласка, завітайте до нас в мисливський магазин «Арсенал», мережу магазинів «Сапсан», і ми з задоволенням розкажемо і підберемо вам саме те, що вам потрібно, і саме такого плану, щоб ви були, відчували себе комфортно, тепло і зручно. З вами була Тетяна, новини «Арсенал». Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу землю. І слава Україні!